Вітаю! Сьогодні ми будемо робити вареники з картоплею. Для цього ми беремо мука, яйця свої домашні, тепла вода і сіль. Це у нас буде тісто. Зараз ми в тістомісі це все замішаємо. Розмішали яйце, сіль і воду, залили разом з мукою. Тісто повинно бути тугим, тому ми будемо підсипати муки ще більше. Вимісили тісто, ось воно таке пружне, трохи залишилося муки. Ми засипаємо в пакет муки, щоб не приставало потім. Ось отакий наш кусочок запихаємо, зверху теж присипаємо. І відправляємо в тепле місце, доки ми будемо чистити картоплю та її варити. Ось ми вибрали саму крупну картошку, яка в нас осталася. Це отака. Трошки вже з болячками. Зараз її швидко почищу і поставлю варити. Так, картопля вариться, воду посолили, закриваємо. Тепер покажемо вам свої новинки. Сьогодні ми будемо це опробувати для вареників. Таку формочку теж покажемо. Потім для кекса, таку гарну. Якось, може, зробимо якийсь кекс. Ну, для тортиків ми взагалі брали для салатів, щоб таке поменше робити. Це ось формочки вирізати теж. Ось такі вони різним діаметром. Щоб були такі, чи під салат теж можна використовувати. Ну, ми подивимося, що. Потім ось такі формочки. Теж випікати можна як печиво. Це як на Пасху. Отаке щось. Це ми вже вийняли з упаковки квіточки. То ще будемо вам показувати, що ми будемо робити. Оце з такого особливого це. Подивимося, що у нас вийде. Так що чекайте наступні відео. Картопля вже зварилася. Тепер ми розкатали такий пласт і будемо вирізати кружочки, щоб потім вже формувати вареники. Ми пробуємо це в перший раз. Тому не знаємо, це в нас буде нормальним щось чи ні, чи вийде, чи не вийде. Ось так. А потім на оцю штучку ж ми будемо ложити. Ось все, тепер беремо. Зараз спробуємо, що воно з себе тут представляє. Ага, ну, ми маленький взяли трішки. Ну, спробуємо, як воно буде, не буде. Ось так. Це ще мене безпокоїть. Це вже, мабуть, забухарпаємо. Ось зараз. Ага. Малувате трошки. О, зараз мама його трішки роздере. Забере начинки. Багато начинки. Ну що ж, ну робимо перший раз, ну що ми можемо зробити? Ми ж не знали, що і як воно буде. Відпадає. Все. Так. Ну і що в нас вийшло? Ну, в принципі, вийшло, зроблялося. Тут і розочка прийшла. Тут і розочка вимазала. Ну, виходить, будемо робити далі. Ось що у нас отримали. Ось один гарний, ну ще може другий. Так воно швидко, але не дуже сильно ми до нього ще не звикли. То будемо ліпити вже руками, щоб скоріше. Бо Роза хоче вже спати. Більше начинки. Так, і ми будемо ложити більше начинки, бо тут мало начинки в цих. Ось які варенички ми вже зробили. І сметанки я насипала. Смачні. Тісто не розвалилося, ніхто не відкрився. Ось навіть форму видно, яку ми сьогодні робили. Так, багато ми ліпили руками. Ну нічого, ми навчимося, ще буде краще. Всім смачного та гарного дня!